У такі морозні дні мусимо нагадати вам, що тривале перебування на морозі першими відчувають кровоносні судини кінцівок. Мерзнуть пальці рук, ніг і відкриті частини тіла – ніс, лоб, підборіддя, щоки. За можливості довго не затримуйтесь на холоді, одягайтеся в теплий, зручний одяг і взуття. На тривалі прогулянки беріть з собою чай. Прості правила рятують від переохолодження та обмороження. Мороз точно не тітка, тож коли на вулиці нижче 10, холоднеча може наробити неабиякої біди. Тому людям варто обмежити перебування на свіжому повітрі, а ще подбати про теплий та зручний одяг. Одягли такий підходящий костюм, щоб було тепло. Можна на лижі навіть збиратися. Так що все добре. Зате вона й зима, щоб були морози. Лікарі радять, в ідеалі на вас має бути три шари – білизна, светр і верхній одяг. Взуття бажано мати на товстій підошві. Все має бути не тісне, адже інакше тепло не зберегти, а добряче змерзнути і обморозити шкіру можна навіть за півгодини перебування на морозі від 10 до 20 градусів. Тож, якщо вам таке треба на вулиці, обов'язково рухайтесь. Якщо ви будете довго стояти на зупинці, це також неправильно. Ви повинні рухатись. Навколо зупинки пройшли туди 100 метрів, назад 100 метрів, на пальчиках пройшли. Якщо ви тривалий час перебуватимете на морозі, беріть із собою теплий напій, але категорично не можна алкоголь. І пам'ятайте, що першими замерзають відкриті частини тіла – ніс, щоки, підборіддя. Якщо перший ступінь – це самий легкий ступінь, коли побліднення шкіри, то шкіру ще можна розтерти. Снігом не потрібно розтерти, просто теплими ладонями розтерти вуха, ніс, щоки до почервоніння. Грітися після переохолодження чи обмороження водою, особливо гарячою, не можна, застерігають рятувальники, які змащувати змерзлі ділянки жиром чи кремом. Врятуватися можна теплим чаєм і сухим зігріванням, сховати руки в теплу ковдру чи рукавички. Перш за все, руки не розтираємо, можна просто сховати і в кишені, якщо є рукавички, одягаємо рукавички. А пальцями ніг можемо просто рухати, проводити рухи для того, щоб кровообіг трошки покращити. Якщо ж ви обморозили частини тіла до пухарів, негайно звертайтеся до медиків. Пухарі можуть з'являтися на кінцівках, тобто можуть з'являтися на пальцях. Бути вони можуть різного діаметру. Зазвичай при другій ступені вони світлого кольору. Крім того, перед виходом на вулицю варто поїсти щось висококалорійне. Якщо довго буваєте на морозі, щогодини ховайтеся у приміщення. І не перевтомлюйтесь. При сильних морозах виснаження наступає швидше і приходить сонливість. Тож, аби не змерзнути, будьте на вулиці не самі. А ще краще перечекайте пару днів, бо з п'ятниці почнеться потепління. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.